Серце розривається, діти не встигли виїхати. Внучки, внуки. Зараз йду пішком через весь город. Попробуємо щось думати, кудись виїжджати. Біси від безсилля, не знаєш, ну, я знаю, ну хто стояв би в лоб би кого-то бити. Так, да, я виношу те, що залишилось живе, ціле. Виношу всі залишилися речі. А так вообще ничего нету. Куда? В бомбоубежище? Вчера здесь трупы одни лежали. Вот здесь люди стояли в аптеке. Вот здесь стояли в аптеке. Вот здесь вот лежали везде трупы. Много людей погибло, много молодых ребят погибло. Приблизно 12:20-12:30 в нашу школу потрапила ракета з літака. Частину школи зруйнувала, були жертви. Були поранені, тяжко поранені. Ми отримали наказ роз'їхатися по осередках тероборони в своїх районах. І майже хвилин за 5-7, як виїздити, по нас вдарили ракетами з касетними зарядами. Це 18-та школа міста Чернігів.